вдачі, обов'язково на вдачу. Тож дай Боже нам гарного, веселого, прекрасного фестивалю, смачних галушок. І я з великою пошаною хочу представити вам кожну галушечку, яка цілий рік працює для того, щоб ми з вами зібралися на нашому такому прекрасному суто полтавському фестивалі. З великою пошаною. Де Юліана? Юліана Олександрівна Линник, будь ласка, ваші оплески. Дякую для вас, Полтавці. Де наша Яніна Барибіна? Я вам скажу, Яніна Барибіна, крім того, що у нас доцент, скоро буде професором, вона ще й депутат обласної ради. І авторка нашого галушкового весілля. Будь ласка, Наталя Златопольська. Це взагалі яскрава зірочка нашої команди. Так, жовтому Олена Орисенко. Ірина Григорова. Смакуємо життя разом. Я працюю на Полтавській галушці для того, щоб всі мої земляки, які тимчасово знаходяться за кордоном, на слідуючу галушку були тут, з нами. Так і буде. В цьому році до нас доєдналася прекрасна родина Мостових – Марина і Віталій. Сьогодні нема з нами поряд, зрозуміло, по яким важливим причинам, але Людмила Портна, Наталія Грей. Давайте заочно їх попросимо. А Ніна Рак, да, Ніна Рак теж зараз не може, трішки захворіла. І я не буду забирати багато у вас часу, тому що, я розумію, ви очікуєте гарного настрою від прекрасної концертної програми. Але повірте, ми вам дуже-дуже вдячні, що ви сьогодні прийшли до нас. Ми дійсно працюємо заради вас, заради себе, заради нашої прекрасної Полтави. І знаєте, обов'язково сьогодні буде дуже багато сюрпризів, дуже багато приємностей, тому залишайтеся надовго. Ми з вами сьогодні будемо до 22 години вечора. Гарного, яскравого, галушкового нам свята! Зі святом вас!